мови. Ми декілька громадських організацій звернулися до очільника міста з ініціативою перейменувати ряд вулиць поіменно в честь загиблих воїнів полтавців в зоні АТО, в честь загиблих воїнів АТО. Натомість, якби проігнорувалася ця ініціатива, ми одержали відписку про те, що наша ініціатива буде врахована під час чергового засідання комісії з питань перейменування вулиць, що, до речі, абсолютно корелюється з вимогами закону про декомунізацію вулиць. Після того, як ця комісія засідала, ми ознайомились зараз з проєктом перейменування вулиці міста Полтави. Зразу видно, що цей проєкт був народжений, так би мовити, в муках і поспіхом. Всі розуміють, що все це відбувається так терміново, щоб вписатись до терміну 25 число, коли закінчується загальновідомий термін декомунізації вулиць. Що ми натомість бачимо? В проєкті перейменування вулиць ми не знаходимо прізвище пана Коряка Дмитра Володимировича, нашого побратима, який загинув смертю героїв, до речі, завдяки смерті якого і інших полтавців ці депутати, до речі, й прийшли як в обласну раду, так і в міську раду. Не бачимо інших прізвищ загиблих героїв. Чому? Виникають запитання. Натомість бачимо такі цікаві назви, як, наприклад, Героїв Рув. Що таке Героїв Рув? Героїв Рув, на мій розсуд, це може бути героїв реваншу українського вибору Медведчука, як варіант. А можливо, це пропаганда якогось домену російського героїв.ру? Незрозуміло. До речі, героїв начебто російсько-української війни. А наскільки нам відомо, у нас війни нема, у нас над нами мирне небо, слава Богу, йде контртерористична операція і ніякої війни нема. Може перечасно перейменовувати вулицю в героїв якоїсь там міфічної російсько-української війни. Або, не знаю, адепти Медведчука, може, заклали інакший зміст в цю вулицю. До речі, з ініціативою, наскільки мені відомо, з ініціативою паралельною щодо перейменування одної з вулиць міста Полтави на честь загиблого товариша нашого і побратима Дмитра Коряка, виступив і заступник голови облради Анатолій Ханко. Наскільки мені відомо, пропонувався наступний варіант. Вулицю Червоноармійську, напроти якої, по якій, вірніше, знаходилася самооборона Майдану, нащадок самооборони Майдану в Києві, і де провів біля року свого життя, активного року життя, останнього року життя Дмитро Коряк, було б слушно і логічно перейменувати на честь нього саме цю вулицю. З такою ініціативою, наскільки нам відомо, і виступив заступник голови облради, але реакції теж немає. Ну, якщо глибше вникнути в список запропонованих вулиць, я не знаю, чим керувалась комісія по перейменуванню вулиць, ну, запитань дуже багато. Поверхневий огляд цього списку викликає ряд запитань. Ну, наприклад, вулиця Єврейська. Зі всією шаною до вулиці Єврейської я хотів би прогулятись по вулиці Українській. Хотів би мати таку нагоду. Перше, вулиця, провулок Федорова. Якого самого Федорова? Є декілька варіантів. Офтальмолога Федорова. Тоді, будь ласка, укажіть, якого Федорова. Партизана Федорова. Є Федоров, звісний, відомий депутат декількох скликань Російської Госдуми, радник президента Путіна. Може, на честь нього ми будемо перейменувати вулицю. Вулиця волонтерів фронту. Я би пропонував взагалі вулиця волонтерів назвати. Тому що таке явище, як волонтери фронту, це рудімент. Воно не повинно існувати в цивілізованій. Я сам являюсь яким-не-яким волонтером. Якісь зусилля, значить, інвестую свій час в цей рух, але я вважаю, що це наслідок бездіяльності нашої влади. А таке явище, як волонтери фронту, не повинне бути увіковічене. Просто волонтерів
людей, які своє єдине життя по своїй волі інвестують в якісь благодійні проекти. Да. Ну це не обов'язково волонтери фронту. Абсолютно всі волонтери повинні бути вшановані. Далі візьмемо таку вулицю, як Петра Дорошенка. Вулиця Островська перейменується в Петра Дорошенка. Я би запропонував цю вулицю перейменувати вулицю Петра Порошенка. Для чого довго, як би думати? А вулицю, наприклад, запропонована ініціатива перейменувати площу Леніна в площу Небесної Сотні, значить, трансформувалась в рішення перейменувати вулицю Героїв України, а не Героїв Небесної Сотні. А як відомо, батька Петра Порошенка є Героєм України. Завуальоване таке вшанування деяких Героїв України, воно призводить до того, що загибла Небесна Сотня в цьому місці взагалі не була вшанована. Розумієте? Тому ми обурені тим, що ім'я нашого побратима Дмитра Коряка абсолютно ніяким чином не було відображено в проєкті перейменування вулиць, як і інших полтавчан, які загибли за майбутнє цієї країни. Це по-перше. І по-друге, Небесна Сотня ніяким чином не була вшанована і увіковічнена. Тому подобається, не подобається, ми вважаємо проєкт перейменування не просто сирим, а якимось безглуздим, понарошку, як кажуть, розумієте? Ну, зрозуміло, що без піара тут не обійдеться. Якщо варіантів нема, якихось інших, я пропонував би, наприклад, вулицю Леніна перейменувати вулицю Пустовгара. Розумієте, теж непоганий варіант. От білить його. Да. Якимось чином можна увіковічити і членів комісії по перейменуванню вулиці, якщо інших варіантів немає. Будь ласка, розгляньте і наші зустрічні пропозиції як членів територіальної громади. Дякую. Дякую.